Сілям алейкум, друзі, в етері Заман. З вами я, Камалія Девлетова. Разом до головного. Олександр Лукашенко здобув так звану перемогу на президентських виборах в Білорусі. Рекордний результат склав 87%. Це вже його сьоме, буцімто, тріумфальне переобрання. На питання про демократичність виборів, де опоненти або за ґратами, або у вигнанні, він відповів, що це і є право вибору. Кто-то выбрал тюрьму, кто-то выбрал изгнание, как ты говоришь. Мы же никого не выгоняли из страны. И более того, мы открыли страну. И я уже, наверное, раз 5 заявлял о том, что мы не злопамятные люди. Тим часом Євросоюз категорично відкидає результати, а сам одержець заявив, що йому абсолютно фіолетово, та додав, що він також не визнає деяких британських лідерів. Однак це, за його словами, нічого не змінить. Если бы я вот сейчас сделал заявление, что я не признаю выборы США и не признаю Трампа, что-нибудь в Америке бы изменилось? Или у вас там в Великобритании Стармер, или как его фамилия? Вот я не признаю Стармера, и что? Что в Великобритании произойдет? Ничего. Тоже точно так у нас ничего не произойдет. Признаете вы там в Евросоюзе, не признаете эти выборы. Ну, это дело вкуса. Поверьте, вот клянусь вам, это абсолютно, ну, как вы говорите, мне фиолетово. Самопроголошенець Лукашенко заявив, що російський ракетний комплекс «Орешник» з'явиться в Білорусі вже з дня на день. Він поділився, що планує розмістити систему ближче до Смоленська та підкреслив, що об'єкти ураження мають бути на оптимальній відстані. И тут бах тебе, «Орешник» появился. Ну, я к старшему брату говорю, слушай, ну, я, говорит, понял, мы подумаем. Вот буквально з дня на день буде «Орешник». Ба більше, Лукашенко додав, що буцімто тільки білоруські миротворці можуть забезпечити нормальні стосунки між Україною та Росією. До того він зазначив, що не планує відправляти власну армію на фронт та впевнений, лише Білорусь може стати так званим гарантом довіри і справедливості між середнім і старшим братом. Тим часом у Вашингтоні Трамп планує завершити війну навесні на буцімто вигідних для України умовах. Так, американський президент нібито налаштований на серйозне врегулювання конфлікту і планує тісно співпрацювати із Володимиром Зеленським. Офіційна ж зустріч лідерів може відбутися найближчими тижнями. Варто підкреслити, що на інаугурації був присутній лідер «Слуги народу» Давід Арахамія. Він сказав, що Трамп серйозно підходить до питання врегулювання війни. Росіяни вирішили забудувати Арабатську стрілку. Ба більше, там буцімто планують створити нове місто, однак не для місцевих мешканців. Місто будуватимуть виключно для заселення громадян РФ, натомість місцеві претендувати на нього не зможуть. Окупанти ввели суцільний паспортний контроль на Кримському мосту для всіх, хто їде в бік півострова. За словами окупаційної влади, нові перевірки є частиною підвищених заходів безпеки та пов'язані із указом Путіна про так званий посилений режим реагування в Криму та жовтий рівень терористичної загрози. Із початку окупації Росія буцімто завезла в Ак'яр понад 340 тисяч своїх громадян. За офіційними даними, мігранти РФ складають 43% населення міста. Втім, у жовтій стрічці переконані, що реальна цифра значно вища. Подібна ситуація простежується і в інших окупованих регіонах. Так, у Маріуполі мігранти заселяються у відремонтованих квартирах, не призначених для продажу. На Луганщині окупанти використовують так звані святкові заходи для примусової мобілізації молоді. Там провели День єдиного російського студентства, де під виглядом урочистостей вручають повістки студентам для служби в армії агресора. Кримсько-татарський активіст Сиран Салієв вже понад 2 місяці перебуває у штрафному ізоляторі виправної колонії Тульської області РФ. Про це повідомила його дружина. Вона розповіла, що отримала лист від окупантів про переведення в суворі умови ще у липні минулого року.
Однак вже середині січня стало відомо, що Сейран перебуває в СІЗО ще з кінця листопада. Салієв був затриманий силовиками 8 років тому. Його ув'язнили до 16 років за так звану участь в організації Хізбут Тахрір. Окупанти переміщують техніку в окупованому Криму після серії вдалих атак українських дронів. Так, техніка була перенесена до Кефе. Партизани кажуть, що ворог намагається розсіяти техніку, однак повністю приховати свої дії їм не вдається. Це вся інформація від команди телеканалу АТR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.